Студенти, ми сьогодні з вами зібралися напередодні веселого свята Андрія. З давніх давен в Україні шанували звичаї і традиції. Всі ви знаєте, що давня традиція – це прекрасний витвір людської фантазії. І він призабутий сьогодні. Ми хочемо повернути його до життя. Нехай оживе одна із сторінок молодості ваших бабусь і мам. Вечорниці на уніч на Андрія. Живий вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Дивина, ось коли я дивувала, як зачуєш вечорниці, аж тили тріщать. Ой-ой-ой-ой-ой, куди ж це все поділося? Ой, заходьте, добрий день. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір вашій хаті, у квітні господині, чи добрі і вечорниці в нашій Україні. Добрий вечір, господине, красна молодиця, чули, що у вас в хатині будуть вечорниці. Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, щоб усі були щасливі. Будемо з вами добрі, щирі, то і буде милий світ. Допоможу нам при цьому наш єдиний Бог. Добрий вечір, любі гості! Просимо, просимо, заходьте, поспішайте все приготувати. Бо пора вже вечорниці всім нам починати. Наваримо варенички, смачненьких, біленьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гареньких, щоб вони разом із нами дружно танцювали і вечорниці Андріївські з нами зустрічали. Сьогодні вечір, в який мають здійснитися всі ваші бажання та надії. Хочете, дівчата, знати свою долю? Хочемо! Бачите, які бистрі та розумні? Ну, добре, хай буде по-вашому. Колись, щоб дізнатися, яка перша з нас вийде заміж, ми переставляли чоботи до порогу. По черзі, чий перший до порога дійде, та перша заміж і вийде. Отож, по порядочку спробуємо, дівчата. Вже й зірка перша зійшла. Заходіть, заходіть, будемо рожити. А я вже думала, що вечорниці без парубків будуть. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий.
вечір вам, а то дівчата і слова не дадуть сказати. А тепер найголовнішішому ми дамо чупачу, щоб він гарніше співав. І говори не пускав. А давайте, хлопці, не бились, розкажемо. Тільки не перебувати і не казати брешеш. Ой, розказуй. В раю річка сметани тече, над річкою дерева, а замість листя в них гречані вареники, такі пухкі та свіжі, ніби щойно з печі. А під тими деревами люди лежать. І як тільки котрий їсти захоче, рота розсяли, а вареник із дерева дав сметану. Бовть, винирнув, перевернувся, та й у рота. Тільки встигай жувати. Вирішив я собі до них пристати, підходжу до крайнього. Таке розпаслося, що й дихати йому важко. Питаю, а чи можна, пане брати, мені тут біля вас прилягти? А він луп на мене очима та й каже, а ти хто такий? Твій батько чим займався? Та звісно ж хлібороб, кажу. А він як визвіриться на мене, іди звідси, тут самі нероби лежать. Брешеш, брешеш. Чай такий. Це ти нам про нею сказав. Ось слухай, я тебе розкрив про пекло. Іду якось, іду, дійшов до самісінького пекла. Дивлюся, скрізь темно, і смола ніс забиває. Дивлюся, сидять чоловіки, а в них смола із рота, із носа сипеться. Я ж питаю їх, що це з вами? А один мені й каже, це через те, що курили на тому світі, брехали. Я скоріш від них, а чим далі, тим ще гірше. І там смолі такий, що ж ніс забиває. Я питаю, а що, за що це вам таке? Мені вони й кажуть, що на тому світі пари прогулювали, старших не слухали. Я як злякався, одразу й прокинувся. Та скоріш до вас, на вечорниці. Ой, ми так замучилися, проголодалися. Можливо, нам поїсти чого? Ми є гості, просимо сісти. Вареники будемо їсти. Вареники непогані. Вареники у сметані. Вас чекають у Макітрі. Вареники дуже ситні. Білобокі, круглові. З української пшениці. Їжте, їжте, просим щиро. Вареники наші з сиром. Вареники непогані. Вареники у сметані. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у хата моє човно вриває. Навари, милая, навари, милая, навари, у хата моє човно вриває. Дай, ну вже немає, милий мій миленький, дай, ну вже немає, голуби сизенькі. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у хата моє човно вриває. Хлопці, допоможіть, хто там в двері стукається? Поможемо, поможемо. Допоможіть нам. Допоможіть мені. Очі та Уляна мене зачепили. Закружила голову.
Окішла Уляна, клята дівка, я до неї так, і сяк, і будуком думав поділитись, а вона глузує та брикається. Я вже думав сукню, за весільною сукнею з нею поїхати, а вона мені гарбуза. Та нічого, мабуть, насіння багато з нього буде, та й кашку гарбузову я полюбляю. Та не сумуй, Дмитрику. Та я не сумую, та тільки батько буде бити. Так за кого буде знову сватитись, я вже втомився. Чи я батько не доріс, чи я батько переріс, чи не рублена хата, що не люблять мене дівчата. Ох, уж ці дівки! Своїми першими учнями. І вони перейняли його вчення, хоча самі були простими рибалками, але мали таку здатність зцілювати людей. Тому люди звертались до них. Часто помічали, як каліки та немічні ставали здоровими після зустрічі з ними. З часом ця традиція змінювалась, і люди почали звертатись до Андрія Первозваного, як до свого захисника, і почали просити про здійснення своїх бажань та мрій. Також про зцілення, просили здоров'я. І головне тільки вірити, тому що без віри ніякі гадання не мають ніякої сили. Дівчата, а давайте почнемо калиту випікати. Сіля.
це не так. Підкидали його вгору, яка спіймає, та й вийде перше не заміж. А поки вінок буде готуватися, ми приготуємо стіл для ворожіння. Віночок готовий, дівчата? Так, готовий. Дівчата, ось у нас вінки плете. Ну, ти що, готові? Готовіть! До перші заміж у нас піде. Це треба буде трошки встати. Цікава гра була, дівчата? Цікава! А зараз ворожіння для хлопців. Слухайте уважно. Ось вам кожному миска повна води і перстень. Завдання губами витягти перстень з миски. От ми побачимо, хто з вас перший ожениться. А ми всі дружно будемо вас підтримувати. Приготуйтеся. Лена, уйди, чекни на стыдку.
Я не могу.